Крайня повітряна тривога на заході України не минула без прильотів. Росіяни обстріляли рівненщину з території Білорусі. Інформацію про прильоти підтвердив очільник рівненської обласної військової адміністрації. Попередньо без жертв об'єкт військової інфраструктури на насавничні. Відомо, що постраждали житлові будинки поблизу та територія лікарні на місці працюють відповідні служби до слова. Сьогодні рівне святкує 739 років із дня свого заснування. Також окупанти нанесли масовий ракетний удар по Запорізькій області за останні лише 6 годин. Понад дві сотні прильотів відбулись по місту Оріхів, як повідомив очільник області Олександр Старух, горить центр міста Оріхів. Рятувальники гасять пожежу.